Слава нашому Богові, нас всіх полюбив Бог. І Його любов ми бачимо кожного дня в нашому житті. Є вияви Божої любові, є те, що робить Бог над людину, яку любить, і про вияв своєї любові Бог каже через Івана, бо так Бог полюбив весь світ. Що віддав сина свого єдинородного, щоб всякий, віруючий в нього, не загинув, але мав вічне життя. Слава нашому Богові. Бог полюбив цей світ, Бог бажає добра цьому світові, тому що він його сотворив. Але із тих людей, кого любить Бог, є люди, яких ще більше любить Бог, по-настоящому любить, тому що є Божа любов, а є Боже довготерпіння. Буває так, що людину Бог терпить. А людина думає, що Він її любить. Він робить добро всім і добрим і злим. Но Бог розположений, як і людина до тих людей, які йому послушні. Тому я би хотів прочитати одну із місць Біблії, де написано, що робить Бог із тими людьми, кого Він полюбив. Ісаїв 5 розділ з першого вірша. Заспіваю улюблену моєму пісню, улюбленого мого, про виноградник Його. В Улюбленого мого був виноградник на вершині плодючої гори, і він обніс його огорожею, і очистив його від каменів, і насадив у ньому добірні виноградні лози, і побудував вежу посередині його, і викопав у ньому точило. Я би із цих слів хотів виділити дві речі, які робить Бог з людьми, яких Він особливо любить. Перше. Він таку людину поміщає серед Божого виноградника. Вияв Божої любові заключається в тому, що Бог людину робить віруючою. Якщо людина не віруюча, якщо Бог не робить свою роботу над людиною, щоб спасти її душу, навряд може людина хвалитися, що її особливо любить Бог. Кого Бог особливо любить, Він поміщає таких людей у свій виноградник. І якщо сьогодні ми знаходимося тут, у церкві Ісуса Христа, це вияв особливої Божої любові до кожного із нас, ми поміщені в Божий виноградник. Над нашим серцем Дух Святий робить роботу, щоб спасти наші душі. Це вияв Божої любові. І ми цю Божу любов маємо замічати на кожному кроці життя. Другий вияв Божої любові. Зверніть увагу, що найперше Бог зробив зі своїм виноградником. Він обніс його огорожею. Над кожним із нас є Божа огорожа. Можливо, ми її не бачимо. Можливо, ми навіть не розуміємо її. Я казав, колись один брат розказував свідчення, як він пішов, де зібрались екстрасенси, і він хотів їх розігнати. Він думав, що він настільки має міцну віру, що він прийде туди помолиться, і вони всі розбіжуться. Ну а екстрасенси на нього почали наводити чари. І він каже, мені стало дурно на тому місці, мені стало дуже погано. І говорила молода колдуння і старою колдунією. Що я насилаю на нього чари, але вони на нього не діють, бо Він захищається. А стара досвідчена казала, а він це все чув, як вони між собою говорили. А стара досвідчена колдун'я казала такі слова: Він не захищається, бо він поняття поняття має, що то таке захищатись, він не знає духовного світу. Над ним просто каже, стоїть біла огорожа. І ти нічого не можеш зробити з ним, тому що на цієї людини стоїть кругом біла огорожа. Він недоступний проти нашої сили. І Він каже, я замітив, як мене біла рука витолкала звідти з того зала, і каже, я оказався на вулиці. Біла огорожа. Не кожна людина розуміє, що кругом неї є Божа огорожа, біла огорожа. Колись Божий пророк, який знаходився в одному місті, зі своїм слугою до цього міста підійшли вороги, язичники, окружили місто зі всіх сторін, і запанікував оцей раб цього пророка Єлесея і сказав: Господарю мій, що буде з нами тепер місто окружене зі всіх сторін. А цей Божий чоловік звернувся до Господа в молитві з такою молитвою і сказав, Господи, відкрий очі о цьому моєму слузі, щоб він побачив те, що бачу я. І коли почув Господь молитву Єлисея і відкрив очі Гієзію, слузі Єлисея, Він побачив те, чого він не бачив раніше. Що всі гори, якими було окружене це місто, вони наповнені Божими колесницями і Божими ангелами, і душа Його стала спокійна. Те, що бачив Єлисей, не бачив Гієзі. Те, що бачили Божі пророки, можливо, і ми не бачимо. Но Псалом Давида каже, ангел Господній ополчається вокруг боящихся його. Алілуя! Кругом нас, як і кругом цього братика, який попав по своєму розумі, бо Бог не хотів, щоб він туди йшов. Ну він випадково по своєму розумі, не маючи Божих відкриттів, він попав в місце, де йому не слідувало було бути. Но там була над ним Божа охорона. Божа охорона є над тобою і наді мною, як написано, ангел Господній ополчається вокруг боящихся його. Апостол Павло в листі до євреїв каже, що ангели це духи службові, які Бог посилає на служіння тим, хто має унаслідувати спасіння. Якщо б ми мали ті очі, що Єлисей, ми б бачили, коли ми виходимо із дому свого, з нами йде Божа охорона, з нами йде Божий ангел, щоб захистити нас від зла. Якщо ми це бачили. Ми б вклонилися прямо серед дороги, стали на коліна і сказали: дякую тобі, Боже, що ангел твого лиця, він іде зі мною, щоб мене берегти. Коли ми їдемо біля дороги, там дуже часто можна побачити хрести. Чому там нема нашого Христа? Тому що кожен раз, коли ми сідали в машину, над нами була Божа охорона і Боже милосердя. І Якщо сьогодні ми віримо в Ісуса, Сина Божого, це означає, що Божа охорона, вона не тільки над тілами нашими, а над розумом нашим. Бо якщо би Бог зняв охорону з нашого розуму, і як це написано у римлян у першому розділі, що на кого гнівається Бог, Він не тільки охорону з тіла знімає, а що дуже важливо, Бог знімає охорону з розуму. І коли написано, він зняв охорону з розуму, то вони стали чинити непристойне. Чоловіки на чоловіках чинили блуд. Чоловіки спали з чоловіками. Чому? Бо Бог зняв охорону? З чого? З розуму? А чому він зняв? Бо він прогнівався на них. Тільки людина, з якої Бог зняв охорону, вона може таке робити. Ніколи чоловік не буде любити чоловіка, якщо над ним Божа охорона. Буває так, що людина народилася в християнській сім'ї, вірила в Ісуса, любила Ісуса, служила Ісусові. І потім прогнівала Ісуса, і Бог зняв з неї охорону. І дивишся, людина починає такі речі говорити. Христос зродився від Йосипа, так може сказати людина, з якої вже знята Божа охорона. Людина, яка хулить Бога, з неї знята охорона. Сказав безумець, в серці своєму, нема Бога. Чому він став безумцем? Тому що Бог зняв з нього охорону з цього чоловіка. Для того, щоб йти дорогою Євангелії прямою дорогою, треба, щоб над тобою була Божа охорона. І за Божу охорону треба дякувати Богові день і ніч. І якщо ти сьогодні правильно розумієш Христа, то це тому, що над тобою охорона. І якщо ти не розбився в машині, це тому, що над тобою Божа охорона. І якщо ти сьогодні ходиш своїми ногами, це тому, що над тобою Божа охорона. Вона є, вона діюча, но їй не завжди видно очима, але вона існує. Ангели Божі в повітрі кругом тебе. Ти їх не бачиш, але вони тебе охороняють. Ти вийшов з хати і спішив, і може, ти й забув сказати, Господи, захисти мене, як я буду за в дорозі, захисти транспорт, на якому я буду їхати. Може, ти і забув це сказати? Може, ти лягав спати і забув помолитися Богові, і ліг у ліжко і не помолився. Може, цієї ночі проводка мала загорітися, і ти мав згоріти в цій квартирі, бо ти не помолився до Бога, але Бог поставив охорону. Даже там, де ти не помолився, де ти забув помолитися, де ти не попільнував, Бог поставив свою охорону. Друзі, Божа охорона це та річ, за яку треба молитися день і ніч, і за яку треба Богові дякувати день і ніч. Бо коли Бог знімає з людини охорону, відбувається щось страшне. В 77-му Псалмі про це написано, що коли Ізраїль прогнівив Бога і він зняв огорожу свого виноградника, то написано: прийшов дикий вепрі. Прийшов кабан із лісу дикий, і він попідривав коріння у винограднику. І ті добірні виноградні лози не могли більше бути плодоносні, бо Бог допустив кабана, що є прообразом сатани. Бог допустив сатану. Чому деколи люди стають одержимі? Чому деколи люди біснуються? Чому люди стають психічно хворі? Чому люди деколи витворяють страшні речі? Тому що з них Бог зняв охорону. І допустив диявола. Коли Бог допускає диявола, біда людині. А якщо Бог охороняє людину, чому сьогодні ти при здоровому розумі? Тому що є над тобою ще Божа охорона. Чому ти нормально розсуждаєш? Бо є над тобою Божа охорона. Ти думаєш, що це тому, що ти мудрий, це тому, що ти Біблію читаєш. Стоїть Богу зняти з тебе охорону, і тобі кінець. Тобі фізично кінець, тебе сатана знищить. Я вже розказував свідчення свого життя, коли я вже будучи в 30-річному віці, читаючи Біблію, проповідуючи Євангелія, коли Бог до мене допустив ворога. Був певний момент, була певна історія. Я молився за одержимого чоловіка наторемно, і Бог попустив, допустив лукавого до моєї душі. Це страшна річ. Тобі 30 років, ти боїшся сам бути в кімнаті, ти стаєш на коліна, ти, ти боїшся молитися, в тебе язик паралізує від страха. Такі речі відбуваються, коли просто Бог на трошечки, на чуть-чуть часу знімає з тебе охорону, і ти із людини, свідомої, такої дуже розумної, ти стаєш ніким і нічим, і ти це розумієш кожною клітиночкою свого тіла. Що якщо тебе Бог не захистить, якщо Бог не прояви милосердя до тебе, то тобі буде кінець і буде дуже. Же скоро, якщо Бог з тебе зніме охорону. Тому, друзі мої, якщо з тобою все добре, і ти при своєму розумі, і ти розумієш, що ти робиш, і ти ходиш в зібрання, і ти живий здоровий, то скажи, Господи, я тобі дякую за твою охорону, за твою милість і твою любов. Бо сам ти по суті ніщо. Диявол, це херовим, колишній падший. Він має силу, ти людина, ти порог і глина. Нехай Бог до тебе допустить. Бог, коли допустив до сім'ї Йова, що сталося, в один день всіх десять дітей померли. Чому? Бо Бог допустив диявола. Вони зібрались на день народження, Бог допустив, і Він їх знищив всіх в один день твоїх дітей і тебе. Сатана би знищив будь-який день, якщо би над тобою і наді мною не було Божої охорони. Якщо би косяки твого дома і косяки твого тіла і твоєї душі не були помазані кров'ю Ісуса Христа, тобі був би кінець. Тому кров Христа дорогоцінна. Вона дає охорону, вона захищає, вона благословляє слава Ісусу Христу за Його Божествуну охорону, яку може ми бачимо, може не бачимо, може колись тільки зрозуміємо на старість, що Бог мене хранив все це життя. Може, колись зрозуміємо, хто сьогодні не розуміє, але за все, слава Богові. Я би хотів прочитати ще одну історію. Тут у Ісаїї написано, що Бог поставив огорожу, викопав точило, посадив добірні лози, і все це він зробив для того, щоб виноградник приніс плід. Щоб принести плід, треба духовно рости. Щоб духовно рости, на що треба орієнтуватися? Ось Євангелія говорить про духовний ріст. Апостол Павло в листі до Филип'ян каже, мій, якби девіз його життя, забуваючи те, що посаду, прагну до того, що попереду, до високого Божого поклику в Ісусі Христі. І він каже, хто досконалий, так повинен думати, не жити тим, що було вчора, а йти далі. Тобто, духовно рости. Духовно рости, на кого людина повинна орієнтуватися. Найперше, на Ісуса. Часи міняються, мода міняється. Буває так, що церква попадає у великий упадок. Буває так, що церква відступає від Господа. Так було в Ізраїлі. Були царі, при яких народ Божий любив Господа. А були царі, при яких було повальне відступництво в народі. На кого тоді можна було орієнтуватися? Скажіть, на кого мали орієнтуватися євреї у дні Ахава? На Ахава? Так ахав відступник. На пророків Вахавових, вони теж відступники. На кого ж тоді було орієнтуватися? В церкві Христа були теж різні періоди. Були періоди, коли були апостоли, які казали, орієнтуйтеся на нас, наслідуйте мене. Сьогоднішня церква вже не така. Сьогоднішні пресвитера не кажуть, так як казав апостол Павло, наслідуйте мене. Сьогоднішні пресвитера кажуть, і я в тому числі, і пророки сьогоднішні кажуть, церква дорога, не беріть з мене приклад. Беріть приклад з Христа, з мене не беріть, бо нема з чого брати. Бо я такий самий, як ви. Ми всі йдемо дорогою, яка невідомо, куди нас доведе. Сьогоднішня церква вже не говорить те, що апостольська апостольська казала: дивіться на мене. Нинішня каже: не дивіться на мене, про що це говорить? Про духовний упадок. Тому при такому упадкові орієнтуватися на пресвітера, на, на пророчество, на когось другого це неправильна орієнтація. Орієнтуватися треба дійсно на Ісуса. Написано взірає на начальника і сурушителі віри. Прийнято це в церкві, чи не прийнято, модно чи не модно. Мода може бути відступницька. Обичаї церкви можуть бути відступницькі, і ти загинеш разом із церквою. Треба орієнтуватись на Божого Сина, на Його моду, на Його обичаї, на Його спосіб життя, як жив Христос, як жили апостоли і друге. На що орієнтуватися, хочемо ми того чи не хочемо, все рівно ми дивимося за членами церкви, все рівно ми один за одним дивимося, і наші діти дивляться. І коли діти щось одягаються, вони кажуть: або іншим дітям церкві можна, і мені можна, або присвітерові діти так одягаються, і мені так можна. Або пресвітерова жінка таку спідницю носить, і мені можна, або сестра пророкує і не має платка, і мені так можна. Все рівно ми орієнтуємося один на одного. І апостол Павло вчить, а раз уже справа доходить до того, що ми все-таки орієнтуємося один на одного, він вчить, як орієнтуватися. Як орієнтуватися, який брати для себе орієнтир? І апостол Павло в листі до Тимофія каже, молодому хлопцеві Тимофієві Тимофій, орієнтуйся не на старших, орієнтуйся не на пасторів, а він навпаки каже: будь для вірних, будь для всієї церкви прикладом, взірцем. В слові. В житті, у вірі, в любові, в дусі і в чистоті. У всьому будь взірцем, не дивися, хто як живе, а будь для всіх взірцем. Не прийнято ходити в середу в зібрання, недавно я слухав проповідь, дуже брат гарно виразився про християн, які відвідують зібрання. Він каже: в суботу, зранку чи в неділю, хто розуміє, ідуть всі по обряду. І якщо вечором прийшли. То значить, що вечором дуже хороший буде проповідником. На вечірню проповіді йдуть тільки на дуже хороших проповідників. А серед тижня приходять настоящі віруючі. Тільки по тих людях, які приходять серед тижня на молитву, можна орієнтуватися, що це віруючі. А то, що в суботу зранку це обряд. Це по обряду, ну треба ж прийти. Всі кудись йдуть. Серед тижня віруючі приходять. Є орієнтація, або він не ходить в середу, та я не піду. Або все у суботу вечора він не йде, та я не піду. Це неправильна орієнтація. Така орієнтація може закінчитись проблемою. Апостол Павло каже: будь зірцем. Ти вчора прийняв хрещення, нічого страшного, будь зірцем для тих, які вже 20 років у вірі. Будь для них зірцем, бо вони ослабіли. Їм треба, щоб молодий хлопчина, який зі світу прийшов, показав, як треба служити Богові, бо вони вже всі забули, як це правильно робити. Я вам історію одну прочитаю, яка буде, яке має відношення до цієї теми. П'ятий розділ Євангелії від Івана з першого вірша. Після цього було юдейське свято і прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі біля овечих ворід є купальня, що по-єврейське зветься Віфезда, яка мала п'ять критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив в купальню і збурював воду. Ось така історія. Є купальня Віфезда, є хворих дуже багато. І написано, ангел щороку. Я не знаю, скільки раз на рік він приходив, може раз, може не раз. Ну щороку не написано, щомісячно, а щороку приходив туди. Бажаючи оздоровитися було дуже багато. Ну там було одне но, була одна дуже важлива умова, я хочу її підмітити. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Я не знаю, чому Бог так зробив. Ну і поставив таку умову. Він міг всіх оздоровити. Скажіть, Богові важко всіх оздоровити. Прийшов би Бог щороку, та й взяв оздоровив всіх, які там біля купальні Віфезда. Ну ні. У Бога умова. Оздоровиться той, хто перший зайде у воду. Як ви думаєте, легко було першим зайти у воду, бажаючих море. Ви пам'ятаєте, коли розслабленого на носилках прийшли до Ісуса, принесли, скажи, як його принесли? Кришу розібрали і через кришу впустили. А чого ж це вони кришу розбирали? Та тому що до Ісуса доступитися було нереально. І коли ти своїм інвалідом туди приходив і казав, а ну, будь ласка, пропустіть мене, то люди що казали у відповідь? А ми тут чого? У нас дивися, скільки тут кожен зі своїм інвалідом прийшов. І кругом 500 інвалідів кругом того дома. І оці люди з носилками побачили, що їх туди ніхто не пустить. Виїхали через таможню в Польщу. Скажіть, можна я без черги пройду? Тобі щось скажуть, тебе ніхто не пустить, давка страшна, одну машину ніхто не пустить. Ми їхали одного разу, чуть нам не побили машину. Ні одну машину не хочуть пустити, тим більше, коли людина інвалід. Бажаючих є багато, всі хочуть бути здорові. Ну, у Бога умова. Хто перший вийде у воду, попробуй уйди. Попробуй вгадай, коли прийде ангел. Скажіть, хто реально міг перший війти в воду? було постійно бути в бодростуючому состоянні. Треба було постійно готовим до того. Зараз тільки ангел появиться, я перший у воду. Як ви думаєте, в кого були можливості увійти у воду? Той, хто в першому ряді, чи той, хто в задньому? Той, хто в першому, перший ряд треба зайняти. Коли хочеш пройти без черги до лікаря або до банка, люди приходять завчасу займають чергу. Коли є якесь таке свято, така акція, що магазину в Америці розказували мені, друзі, що в якийсь там День подяки чи який, багато магазинів таку акцію дають. Що хто перший зайде в магазин, йому там щось дарують. Ви би бачили, що там робиться, навіть в багатій країні. Бажаючих на дурняка отримати немало, і черги стоять, будь здоров. А якби в нашій країні, то були б кілометрові. Бажаючих отримати хватає. А для того, щоб отримав, люди ставали. Я одного разу їхав, бачив тільки ранок, ще сонце не зійшло, а черга вже під магазином. Чому? Бо хочуть отримати. Для того, щоб біля Віфезди зайти першим в воду, треба було скоріше прийти. Треба було настроїтися, треба було стати, зайняти оборону, зайняти чергу. Тільки тоді ти мав можливість перший зайти у воду. Отака От умова. Хто перший зайде, получить оздоровлення. Там написано, був один чоловік, 38 років, і він не міг попасти в ту чергу, бо був хворий, був лежачий. так? Ісус бачив, що Він не мав можливості. Ісус вийшов в Його положення. Він Його оздоровив тільки тому, що Він бачив, що цей чоловік він не має можливості прийти перший, бо в нього нема такої. Нема, каже, у мене чоловіка, який би мене скоренько підніс до води. 38 років на його очах хтось оздоровлявся, а він був хворий. Я читаю ще одне місце Писання, яке говорить про те саме, про що я зараз говорю, перше послання апостола Павла. До Коринфян, 9 розділ. Тут написано, на що орієнтуватися членові церкві, як служити Богу. Перше послання до Коринфян 9 розділ з 24 го вірша. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганні, біжать усі? Але один приймає почесті так біжить, щоб досягти. Усі подвижники утримуються від усього, ці для одержання вінця тлінного, а ми не тлінного. І тому я біжу не так, як не напевне, б'юся, не так, щоб тільки бити повітря, але прибуркою і поневолює тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому, не зостатися недостойним. Апостол Павло, другу історію, каже: змагання. До змагання треба готуватися, посвячувати час, фінанси, здоров'я. І ось на кінець довгожданні змагання. Ти рік, два, три готувався до цих змагань. Ти жив цими змаганнями. І ось вони почалися. І всі побігли. Всі біжуть, всі стараються, всім тяжко. І прибігли до кінця, і яке горе? Одному дали нагороду, може, ще двом, а решту кажуть: дякую, що ви з нами бігли. Всі ці тренування. Всі ті зусилля, всі ті намагання, які чоловік потратив, вони не увінчалися успіхом. Чому? Бо погано біг. Треба було першим прибігти. А він прибіг десятим, і толку з того ніякого. Апостол Павло не даремно це каже. Він каже: служачи Ісусу Христу, ти не дивися на більшість дружок. Ти не служи так, як більшість, бо це для тебе нічим добрим не закінчиться, бо для більшості оприділений ад. Написано, що широка дорога, а це більшість, веде до погибелі, і багато йдуть нею. Вузька дорога веде до спасіння, і мало хто хоче нею йти. Так от якраз ця вузька дорога, це дорога, на якій будуть нагороди, а широка не передбачає нагород. Широка передбачає погибель. І це говорить не жорсткий закон Мойсея, а це говорить м'яке вчення Ісуса Христа. Що широка дорога не передбачає спасіння, але передбачає щось гірше. Тому апостол Павло каже, біжи так, щоб бути першим. Показуй приклад усьому. Казав мій один родич, мій тесть, як попав до армії і питають, є між вами трактористи? Він крок перед, каже я. А є столярі, він крок перед я. А є плотники, він крок перед я. А є такий крок перед явний каже, слухай, що ти виходиш і виходиш? Я, він каже, я все вмію. Хто буде готувати нас нас їсти? Я. Хто буде підмітати в залі? Я. Хто буде ходити по суботах середах в зібрання? Я. Хто буде молитися, коли другі не хочуть? Я. Хто буде поститися, коли другі не хочуть я? Так роблять люди, які хочуть спасіння. Вони перші. Вони всьому кращі. На них можна орієнтуватися, бо вони є справжні християни. А тепер я на закінчення прочитаю про інших, хто для себе ну, іншу орієнтацію вибрав більшинства. Кому підходить ну, бути як так, ну, така серединка, так? розумна серединка, кажуть християни, що то дуже гарно бути розумною серединкою. Я читаю про розумну серединку. Откровення 3. Із 14 го вірша. Там пише про серединку дуже гарно. І Ангелови Лаодикійської церкви напиши: так говорить амінь, свідок вірний і істинний початок створіння Божого. Знаю твої діла, ти ні холодний, ні гарячий. Серединка. У світі кажуть, ні риба, ні м'ясо, ні холодний, ні горячий. Ой, якби ти був холодний або гарячий, але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх. Нинішнє християнство каже так, є Божа благодать в Ісусі Христі, а головне ходити в зібрання, трошечки старатися, а то, що ти як такий, як всі, Бог покриє любов'ю. Ну, я не знаю, мож... дав би Бог, щоб так було. Ну чомусь тут Христос каже інакше. Знов таки акцептую вашу увагу, бо кажуть, при Мойсеєві було дуже погано, при Христове Він все покриє любов'ю і благодаттю. Дивіться, що каже Христос, на котрого надіється все християнство, що Він абсолютно все покриє благодаттю. Він каже: оскільки ти ні холодний, ні гарячий, то я викину тебе з уст моїх. Це Ісус каже. Це каже Син Божий. Ти ні холодний, ні гарячий. ти ні риба. Ні м'ясо. Ти просто сидиш, як болванка в зібрані, але з тебе реально толку для Ісуса Христа нема ніякого. Ти не плодоносний. Тому що є плоди Святого Духа: мир, любов, радість, довготерпіння, покора, стриманість. За 20 років твого увірування в тебе нема миру. Нема радості, нема духу терпіння, нема покори і нема стриманості. Ти дуже нервова людина, і тебе не можна зачіпати, і ти весь такий діловий. Це чітка характеристика того, що ти не плодоносний, а не плодоносний тому, що ти неправильну орієнтацію вибрав для себе в житті. Ти хотів бути сірою масою, коли Біблія застерігає, що цього треба боятися, бути ні холодним, ні гарячим. Я теплого викину з уст моїх. Оце каже Христос. Не той Христос, якого придумали собі, а той Христос, який є насправді. Бо написано, Павло каже до Коринфян 15 розділі: є Євангелія, яку люди придумали, а є Євангелія, яку Христос залишив. Ту, яку люди придумали, вона дозволяє робити будь-що і бути спасеним. Ту, яку Христос залишив, вона каже, треба очиститися від скверни тіла, душі і духа і чистим входити в боже царство. Є дві Євангелії, людська і Божа. Божа требувательна, людська каже, будь такий, як ти є. Бог всіх любить і всіх спасе. <кій> Бо він дуже добрий. Це людська Євангелія. Кого цікавить Христова, відкрийте нові заповіді і переконайтеся, яка різниця між людською і Христовою Євангелією. Христова Євангелія требувательна. Вона каже, що ні п'яниця, ні злорічивий, ні хіщник, ні ідолослужить, ні такий царство Божого не наслідує. Людська каже, ну з ким не буває. Всі грішають, всі погані, всі бідні, але круг Христа всіх очищає. Так каже людська Євангелія. А Божа Євангелія каже, якщо ходимо в світлі, подібно як Він у світлі, маємо єднання один з одним, і аж тоді кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Люди добрі, читайте Євангелію Христову, а не людську. Тому що Бог буде судити світ не по людській Євангелії, а по Христові, яка вимагає світу. Святості, яка каже, що кожний учень Христа, навчившись і вдосконалившись, стане як Його учитель. От так каже його Євангелія. А людська каже, що ти, який був ніякий в світі, такий можеш бути в церкві, все рівно спасешся. Ти ніякий. А Христос каже, ти маєш бути подібний до нього. Може, я ніякий, я кажу, ти ніякий. Може, і я такий. Але Біблія, каже, апостол Павло каже, щоб, проповідуючи іншим самому, не лишитися недостойним. І Я не вам це тільки говорю, я собі це говорю, і вам це говорю, і кожному говорю, тому що так говорить свята Євангелія. Тому, друзі мої, хочеш мати нагороду, хочеш бути спасений, є умова, ти маєш зайти в воду перший. І на ресталищі ти маєш бути перший. Ти маєш бути найкращий в церкві. На тебе мають орієнтуватися, віруючи. І Якщо на тебе орієнтуються віруючі, ти правильно ходиш перед Богом, ти стоїш правильно. І якщо з тебе ніхто не бере приклад, а ти тільки соблаз у церкві, друже, ти у великій небезпеці. Ти можеш остатися без нагороди. Апостол Павло, який казав: Беріть з мене приклад, він ще не помер, а за свого життя сміливо казав: Я знаю. Що мені приготовлений вінець праведності, звідки така сміливість від життя, від життя, від правильного життя в Ісусі Христі, від того, що Він міг бути прикладом, Він того, що міг кожному християнину сказати, бери приклад з мене. Тому, друзі мої, Віфезда, я закінчую, Віфезда, вона нам щось каже, вона нас чомусь вчить. Оздоровлення для того, хто вийде перший. Для того, хто вийде перший. Увійдеш перший, получиш оздоровлення. Біжи так, щоб бути першим. Біжи, щоб бути впереді колони, а не ззаді. Бо написано: останні стануть першими, а перші стануть останніми. Так буває. Я колись бігав кроса бігом, трошки ну не займався, але треба було бігти. І одного разу на змаганнях ми побігли. А я ж не розумів, я ще був недосвідчений у бігові, що там є багато дуже кругів. А я як на перший круг рванув, як дав газу, лише мені газу хватило рівно на один круг. Після першого круга мій газ опустився, і я бачу один мене перегнав, другий, і так по одному, по одному, і мене почти всі перегнали. Бо там ззаді бігли досвідчені бігаки. Вони собі розрахували швидкість, щоб добігти до кінця. А я дав газу. І затормозив вже на першому крузі. І прибіг чуть не останній. Чому? Тому що Христос сказав, перші будуть останні, а останні перші. А ті, що стартували самі задні, вони своє діло знають і прибігли першими. Тому, друзі мої, нехай нам Бог допоможе почути, що Він сьогодні хоче нам сказати. Амінь. Будемо молитись.